виконання мінських угод і жодного прямого діалогу з Орлом. Позиція України на зустрічі радників четвірки незмінні. Готовність війська до асиметричних дій. Українська заметіль як відповідь на російсько-білоруські навчання. Забули пасажирів спитати. У Черкасах уже вдруге за рік підвищують вартість проїзду в громадському транспорті. Добрий вечір. В ефірі новини. Підбиваємо перші підсумки дня. Мене звати Ольга Сас. В Україні стартували командно-штабні навчання «Заметіль-2022». Головна мета вишколів – відпрацювати злагоджене управління військом під час ведення оборонних і наступальних дій. Сили спецоперації тренувалися в безпарашутному десантуванні з гелікоптера «Мі-8» штурмовим способом, а вже на землі армійці блокували і захоплювали об'єкти інфраструктури умовного противника, а також проводили евакуацію. Бійці виконали завдання злагоджено і професійно. Навчання триватимуть місяць на визначених полігонах по всій території країни. На полігонах по всій території держави командири та начальники, використовуючи здобуті знання щодо практики та стандартів процедур, прийнятих у країнах-членах НАТО, будуть вдосконалювати способи ведення оборони, зокрема й асиметричні дії. Росія та Білорусь розпочали 10-денні спільні військові навчання у Брестській та Гомельській областях. Таким чином Росія нарощує свій контингент поблизу українсько-білоруського кордону. Для участі в 10-денному вишколі до Білорусі, за офіційними даними, перекинуто 30 тисяч російських солдатів, а також системи ППО, багатоцільові винищувачі і штурмові літаки. У НАТО заявили, що на цих навчаннях Федерація стягнула до Білорусі найбільшу кількість своїх вояків із часів Холодної війни – а США назвали маневри ескалаційним заходом на тлі напруженості навколо України. Україна висловила рішучий протест РФ через блокування судноплавства в Чорному і Азовському морях. Про це заявили у вітчизняному МЗС. Під приводом проведення військово-морських навчань російський флот практично перекрив рух суден через Керченську протоку і значну частину акваторії обох морів, йдеться в повідомленні. Міністр оборони Олексій Резніков зазначив, що надії Росії очікує сильної відповіді від партнерів. Цитую, коли кораблі РФ не зможуть спокійно заходити в цивілізовані порти і зрозуміють ціну своєї нахабності. Ризики для судноплавства України через блокаду акваторії з боку РФ стане одним із головних питань під час виїзного засідання Ради з нацбезпеки та оборони. Воно відбудеться завтра в Харкові. Про це повідомив секретар РНБО Олексій Данілов. Перестати бути пасивно-нейтральною закликав ОБСЄ голова української МЗС. Про це Дмитро Кулеба заявив під час спільного брифінгу з головою організації, міністром закордонних справ Польщі Збігнєвом Рау. Дипломат висловив сподівання, що польське головування в ОБСЄ буде успішним. Кулеба також наголосив, що всі заяви РФ про нібито внутрішній конфлікт в Україні є абсурдом. Москва продовжує стверджувати, що менше 3% території України майже 8 років воюють проти решти країни. І у них не закінчуються боєприпаси, не закінчуються війська, не закінчуються танки. Це абсурд і маніпулювання нормами, засадничими нормами і ОБСЄ, і спотворення реальності. Саме тому я вважаю, що, я про це сказав міністру Рау, що настав час не вислуховувати, не готувати відповіді на маніпулятивні запитання Росії. Ми повинні самі активно ставити болючі запитання Росії і вимагати відповідей від неї. Нове озброєння і оборонна допомога. Литва відновить програму реабілітації українських бійців і передасть ЗСУ зенітно-ракетні комплекси «Стінгер». Про це заявила прем'єр-міністр Литви Інгріда Шимоніта в Києві під час зустрічі з очільником українського уряду Денисом Шмигалем. Шимоніта також запевнила, що Литва виступає проти сертифікації «Північного потоку-2» та підтримує розширення санкцій щодо Росії в разі ескалації ситуації біля кордонів України. Therefore, Lithuania is stepping up
Ми збільшимо кількість військових інструкторів в Україні та надамо військове озброєння. Так, у найближчі дні в Україну надійдуть зенітно-ракетні комплекси «Стінгер». Сподіваюся, Україні ніколи не доведеться ними скористатися. У Конгресі США, Держдепі, Білому домі і Пентагоні ситуація на наших кордонах і, можливо, вторгнення і досі одне із головних питань. Його обговорюють, коментують, висловлюють пропозиції та припущення. Всі головні меседжі з Вашингтона зібрав Дмитро Онопченко. Сенат просить допомогти. Група конгресменів із комітету з розвідки надіслала листа президенту Байдену. У зв'язку з можливою агресією з боку Росії вимагають надати Україні максимально можливий доступ до оперативних даних американської розвідки. Ми просимо, щоб США поділилися розвідданими з Україною в максимально можливому обсязі. Росія – агресор, і нам треба озброїти Україну критично важливою інформацією, необхідною для захисту. Це в інтересах національної безпеки США та наших союзників і партнерів у регіоні. У Пентагоні заявляють, Росія поки що не ухвалила остаточних рішень щодо подальших кроків. Саме тому у Вашингтоні діють дуже обережно. При цьому речник оборонного відомства стверджує, що за даними супутникового спостереження, Москва і досі стягує війська до українських кордонів. Ми вважаємо, що все ще є час і простір для дипломатії. Ніхто, можливо, за винятком пана Путіна, не хоче, щоб у Європі спалахнув якийсь воєнний конфлікт. І якщо коротко, то ми тут намагаємося домогтися деескалації дипломатичного шляху вперед. При цьому в Пентагоні не виключають, що американським військовим, яких Вашингтон перекине до Польщі, доведеться таки допомагати в евакуації громадян США з території України. І саме тому для дислокації на південному сході Польщі спеціально обрали 82-гу повітряну десантну дивізію США, яка в разі загострення і може бути задіяна для евакуації американців з українського боку кордону з Польщею. Високопосадовець Білого Дому також підтвердив в інтерв'ю виданню The Hill, що проведення масової евакуації американців поки не планується. При цьому чиновники ще раз нагадали своїм співвітчизникам, що для громадян США було б розумним вже зараз їхати з України. Адміністрація Байдена тим часом організовує телефонну розмову із лідерами Великої Британії, Німеччини, Франції, Італії, Польщі, Канади, а також Євросоюзу і НАТО. Такі перемови, під час яких хочуть якраз і обговорити посилення угруповання російських військ поблизу України, планують вже на п'ятницю. Із Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, американське бюро телеканалу «Інтер». У Берліні в ці хвилини відбувається засідання Нормандської четвірки. Політичні радники лідерів України, Росії, Франції та Німеччини домовились про цю зустріч 2 тижні тому в Парижі. Про що саме говоритимуть, розкаже Олена Абрамович. Реанімація нормандського формату. Саме так 2 тижні тому в Парижі назвав 8-годинне засідання керівник Офісу президента України Андрій Єрмак. Це була перша за 2 роки нормандська четвірка. І українська та російська сторони тоді підтвердили, якщо все буде гаразд, зустрінуться за 2 тижні в Берліні. І поки переговірники знову шукають спільну мову за столом, у Брюсселі вкотре лунають застереження. Усе не так уже й добре. Це загрозливий момент для європейської безпеки. Чисельність російських військ збільшується, час попередження про можливу атаку скорочується. Направду, я не думаю, що рішення вже ухвалене, але це не означає, що неможливо, що дуже скоро може статися щось катастрофічне. Дані розвідки похмурі. Борис Джонсон прилетів до Брюсселя поінформувати НАТО, що наразі ситуація набрала найнебезпечніших обрисів. Генсек Альянсу повідомив, що надіслав уранці листа до МЗС Росії з пропозицією обговорити більшу прозорість військових навчань і контроль над ядерним озброєнням. Напередодні листа до Москви надіслав також верховний представник ЄС з питань безпеки Жозеп Борель із пропозицією продовжити переговори щодо України. А очільниця МЗС з Британії сьогодні була на перемовинах у Москві. Марних. На переговорах услышали все то же, що і звучить в ефірі із уст офіційних представителів британського правительства. Если вы не прекратите агрессию, какая агрессия, когда она началась, против кого она началась, разочарован тем, что разговор немого с глухим у нас получается, вроде бы слушаем, но не слышим.
Чи вдасться сторонам почути одна одну на цьому засіданні Нормандської четвірки? Питання. Після попередньої зустрічі стало зрозуміло, розбіжностей дуже багато, а надто в прочитаннях мінських домовленостей. Головне завдання наразі, за словами українського МЗС, розблокувати роботу тристоронньої контактної групи. Промови розпочалися близько 15-ї за Києвом. З підсумками вийти до ЗМІ пообіцяли не раніше, ніж о 8-й вечора. Із Брюсселя Олена Абрамович, Віталій Коваленко, Європейське бюро телеканалу «Інтер». На фронті сьогодні 3 ворожі атаки. Неподалік Пісків і Зайцево противник відкривав вогонь із гранатометів різного типу та стрілецької зброї. А в районі Гранітно обстріляв наші позиції з великокаліберних кулеметів. Втрат серед бійців об'єднаних сил немає. Армійці вогнем у відповідь змусили ворога припинити провокації. Докладніше про події на передовій Ігор Левонок. Не буде так, як було у 2014 році, що ми були беззахисні. Ну, але в 2014 році, я вам хочу сказати, встановили противника. Військо вже не те, констатують бійці. Армія зміцніла і набула бойового досвіду. Збройним силам українці довіряють найбільше і продовжують підставляти своє плече. Ви сьогодні, вплоть до того, щоб підете знімати наших стоматологів, які на волонтерських засадах приїжджають сюди і лікують нам зуби, щоб ми з нормальними зубами воювали. Сучасний стоматологічний кабінет на колесах. Цю машину військові вже знають і чекають на неї із нетерпінням. Кажуть, коли турбує нестерпний зубний біль, тоді вже не до війни. Друже, давай так, ми зараз зробимо знімочок, дивимося, що там. А у мене пломба просіла, і от після прийому пищі зуб болить. Нас ребята списають. Лікар-стоматолог із Черкас Валерій Горбенко береться за роботу. Анестезія буде робити шприц, а я буду оператором цього чуда сучасної стоматологічної техніки. Біля медиків збираються бійці. Один одного підбадьорюють, бо ж коли міни та кулі свистять, до того вже звикли. А коли лунає ось цей звук, навіть досвідчені вояки ніяковіють. Лікування кореневих каналів зубів з використанням найсучасніших протоколів, тобто ізоляція. На вищому рівні. На вищому. Ще у 2015-му лікарі-дантисти створили волонтерську спільноту «Тризуб Дентал». Пан Валерій – один із засновників. Ну, зазвичай в середньому раз в місяць, раз в півтора місяці ми приїздимо на ротацію. Ну, що вдома заробляємо, то частково тут і витрачаємо. До того ж, іще й ризикуючи життям, машина розмальована дитячими руками. На кузові сліди від осколків. З безпілотника кинули щось таке, що зірвалося дрібними осколками, трошечки вони тут політали. Часто медики лікують і цивільних, бо ж немає нічого гіршого за зубний біль. Пан Валерій рятує й мене. Зараз буде анестезія з замовлянням зубів. Дай на зубі поворожу. Це не боляче. Я навіть не очікував, що так станеться. І воно зовсім не боляче. І, пане Валерію, ви просто чарівник. Дякую. На здоров'я. Із Донецької області. Ігор Левинок, Богдан Саврудський, Олег Зубов. Новини. Телеканал «Інтер». Спроба теракту в Києві. СБУ затримала зловмисника, який намагався підпалити автомобіль біля будівлі однієї з громадських організацій. Працівники спецслужби встановили, що це місцевий житель, завербований представниками однієї із білоруських держструктур. Для зв'язку з кураторами використовував заборонені російські електронні поштові сервіси, оплату отримував за кордону на свою банківську картку, йдеться в повідомленні СБУ. Киянину повідомлено про підозру. Кримінальне провадження відкрите за статтями «Державна зрада» і «Терористичний акт». Схрон боєприпасів виявили в Запоріжжі. Арсенал був захований біля траси на околиці міста. Співробітники СБУ разом із поліцейськими дістали з підвалу покинутої будівлі протитанковий гранатомет, 8 гранат із запалами та майже 1000 набоїв різного калібру. Усе вилучене відправили на експертизу. Відкрито кримінальне провадження за статтею «Незаконне поводження зі зброєю, боєприпасами або вибухівкою». Ціна летить угору, а якість залишається на тому ж місці. У Черкасах за рік уже вдруге підвищують вартість проїзду в громадському транспорті. Зміни торкнулися і комунальних тролейбусів. Як реагують містяни? Дивімося далі. Ранок, година пік. Черкасці поспішають на роботу. Та от місця в маршрутках і тролейбусах вистачає не всім. Скарг на розклад руху і сервісу в громадському транспорті у містян безліч. А новина про здорожчання на третину вартості проїзду людей взагалі шокує. Вона видумана. Видумана. Воно
послуги не піднімаються, краще не становляться. А рівень обслуговування той же. Для пенсіонерів дуже дорого. Якщо в мене пенсія 2 тисяч, то дати на проїзд. Та на ліки. А на ліки скільки йде? Про рівень послуг і якість пасажирських перевезень у Черкасах уже складають легенди. Ось так, наприклад, водії маршрутних автобусів дбають про чистоту машин. Утім, серед переліку претензій пасажирів і недотримання графіку перевізниками і застарілі автобуси. Та, схоже, черкаський виконком цим не надто переймається. Учора після нетривалих обговорень одноголосно чиновники підтримали збільшення вартості проїзду. Ставлю на голосування. Хто за? Да. То проти? Утримались? Профільний заступник міського голови запевняє, виконком ухвалив Соломонове рішення, адже деякі перевізники просили збільшити вартість майже удвічі. Мовляв, ціна на паливо зросла. Хоча посадовець і погоджується, порахувати реальну собівартість проїзду у Черкасах зараз неможливо. Наскільки реально та кількість пасажирів, яку вони перевозять. Зараз ми просто віримо їм на слово. Тобто історія була така, що ну якби не відбулося жодних змін, то вже з понеділка б там частина маршруток стала, тому що об'єктивно немає їм чим заправитися, а частина стала то, що їм треба качати ситуацію. Дії виконкому політичного глядача Сергія Макаренка дивують. Каже, всі чинні члени виконавчого комітету перед місцевими виборами анонсували масштабну транспортну реформу, яку ніхто так і не провів. Наприклад, представники однієї політичної партії в програмі взагалі обіцяють безкоштовний проїзд «Черкас-Електротранс», але після цього ця людина відверто взагалі лобіює ухвалення цього тарифу. Самі ж перевізники на контакти із журналістами не йдуть. Сьогодні вони мали провести загальні збори, принаймні так запевнили в одному з АТП. Так, перевізники, вони сьогодні в 11 годин збираються біля мерії. Ну то спитайте в них. Але на анонсовані збори ніхто так і не прийшов. Натомість слово за перевізників замовив один із заступників міського голови. Хтось дуже зробити один крок. От перший крок. Ми можемо вимагати поліпшення цієї послуги після того, коли хоч допоможемо їм в плані збільшення надходжень. Надходження ж у перевізників мають збільшитись уже наступного дня після офіційного оприлюднення рішення виконкому. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини телеканал Інтер, Черкаси. Стеля втомилась. У школі на Миколаївщині впало підвісне покриття у класі. І сталося це втретє за останні півроку. Цього разу ніхто не постраждав, адже діти на дистанційці. Та батьки учнів побоюються, що на цьому проблеми не закінчаться. Все прямо на партах, все валяється. Дитині могло на голову впасти, руба. Все торчить, все прямо над головами. Це відео зняли батьки учнів Березнегуватської школи. У кабінеті першого класу впала стеля. У четвер обвалилася стеля, вона просто осунулася, а в п'ятницю, коли зайшли представники, побачили, що воно за ніч обвалилося повністю, плити попадали на парти, і клас був в аварійному стані. Якби були діти, то що б могло б статися з дітьми? І це вже втретє у цьому ж кабінеті. Після падіння штукатурки на учня в жовтні зробили підвісну стелю. Утім, довго вона не протрималася. Провис потолок і після ремонту пройшло, мабуть, менше місяця, як він провис. Повністю по цій стороні провис. І вже зазріло питання, що, напевно, неякісний потолок або щось не відповідає якості. І просили переробити. І знову ремонт, і знову роботи прийняла спеціальна комісія, і знову обвал. У жовтні місяці стеля впала на першу парту, а вже в лютому після ремонту в кінці класу. Лагодило стелю місцеве товариство «Агробуд». Договіри з ними майже на 50 тисяч гривень уклав Березнегуватський відділ освіти. І так, як ситуація була така, що там стеля впала взагалі, і дітям не було де навчатися, тому було укладено прямий договір. У нас не так багато організацій на території селища, які б, скажімо так, виконували ці роботи. Ми намагалися дізнатися у підрядника, в чому ж проблема – матеріали неякісні чи робота. Проте поговорити бодай із кимось із компанії нам не вдалося. Телефони не відповідали, в офісі зачинено. У відділі освіти пообіцяли більше з цим підрядником не співпрацювати. А в школі кажуть, ця фірма і раніше робила в них ремонти, і якість робіт завжди була сумнівною. Є питання по облаштуванню, по перекриттю даху, по облаштуванню порогів,
які ми вже переробляли. Потім перероблялися вже самі туалети, які були змонтовані і зроблені під час капітального ремонту. І робили відновлювальні роботи навколо школи. Цього разу роботи фірма виконала власним коштом. Але батьки вже переймаються, чи довго протримається стеля. А от керівництво школи непокоїть інше питання. Чи не стоїть за цими обвалами необхідність у більшому ремонті? Бо ж капітального ремонту всієї школи, перекриття даху чи відновлення системи опалення не передбачається. Марина Михайловська, Олексій Уманський. Новини телеканал «Інтер», Миколаївська область. Столичні оперативники затримали наркоторговця та його клієнтку під час спроби збуту психотропів. Зловмисник у себе вдома розфасовував товар, а потім розвозив замовникам у різні райони Києва. Під час обшуку в наркоділка знайшли цілий склад заборонених речовин. В ході слідчих дій ми виявили та вилучили амфетамін, канабіс, пігулки екстазі, марки ЛСД та 3000 пігулок метадона. Фігуранта було затримано у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Йому повідомлено про підозру за частиною 2 статті 307. Йому загрожує до 10 років позбавлення волі з конфіскації майна. В Україні напередодні зафіксовано майже 42 тисячі заражень коронавірусом. Смертність продовжує зростати. 280 летальних випадків за добу. Ушпиталені 4 тисячі хворих, одужали 16,5 тисяч. І останні цифри щодо імунізації. Два щеплення зробили 15,5 мільйонів українців, третю бустерну ін'єкцію – понад півмільйона людей. Польща скорочує карантинні вимоги. П'ята хвиля ковіду пішла на спад. Міністр охорони здоров'я заявив про початок кінця пандемії. Скасовують самоізоляцію у разі контакту з інфікованою особою, а самому хворому скорочує цей термін із 10 до 7 днів. Знімають карантин також для всіх, хто прибуває в Польщу з шенгенської зони. Для мандрівників з поза меж блоку самоізоляція триватиме так само 7 днів. Із березня планують скасувати обов'язковий масковий режим. Американський науковець вигадав, як завдяки зеленим світлодіодам можна врятувати чимало видів підводного морського світу. Більше про винахід ученого в сюжеті. Ці чоловіки кріплять до своїх риболовецьких снастей зелені світлодіодні лампи. Їхня мета – не зловити якомога більше риби, а навпаки – спробувати врятувати океанічний підводний світ. Учений із університету Аризони Джес Сенко провів експеримент. Прикріпивши діоди до сітки та вирушивши на риболовлю, він встановив. До його снастей потрапило набагато менше черепах, акул та інших морських істот. Водночас кількість риби, яку зазвичай масово виловлюють рибалки, не зменшилась. І це, на думку вченого, реальний шанс уберегти інші види, зокрема ті, що під загрозою зникнення, від вилову та браконьєрства. Цей експеримент спочатку планувався лише щодо черепах. Однак, коли я його таки провів, то побачив, у сітках, окрім звичайної риби, немає черепах і лише одна акула. Тож я зрозумів, ця ідея може спрацювати й на інших видах. Сенко зізнається, такого ефекту від діодів не очікував. Я був приголомшений. Ми встановили, що загальний вилов зменшився на понад 60%. І це стосується саме тих морських істот, яких зазвичай у воду викидають уже мертвими. До того ж, там майже не було акул, черепах, скатів, тобто тих видів, які перебувають на межі зникнення. А от чому зелені діоди відлякують низку морських істот, науковець із Аризони пояснити не може. Направду, я не знаю. Мабуть, діоди якось стримують або попереджають, а можливо, означають небезпеку. Однак найголовніше, так вдається зберегти величезну кількість мешканців підводного світу. Лише подумайте, майже половина вилову повертається у воду мертвою. Це жахливо впливає і на довкілля, і на популяцію. Науковець з Аризони сподівається, що його експеримент приверне увагу всього світу і, можливо, змусить у майбутньому рибалок користуватися зеленими діодами. Джес Сенко зазначає, тепер у нього інша мета – вигадати, як зробити виробництво зелених діодів для риболовецьких снастей дешевим. Владислав Політ, новини, телеканал «Інтер».
І на цьому у мене все. Як розвиватиметься події четверга, дивіться о 20-й у подробицях. Я вам бажаю гарного вечора і прощаюся до завтра.